Всім вітання, дякую організаторам, сердечно всіх вітаю. У нас тут Олександр з міста Луцьк, футбольний клуб «Волинь». Скажи, Саша, подобається тобі в Кракові? Так, ми дуже задоволені, що ми приїхали в це місто, тому що є і гарний турнір тут, і є дуже гарне місто, яке дуже привабливе, і є на що подивитись, і дуже сподобалось нам це місто. А як тобі сам турнір? Турнір досить на хорошому рівні, я бачу, є непогані команди, і саме проведення турніру на належному рівні, і організатори постарались, щоб все було так, як треба. Гарний зал, є де розміститись батькам, всі задоволені, в принципі, дітям також подобається. Готель як? Нас розмістили в гарному готелі, всі є удобства, нам подобається, дуже зручно, є доїзд від готеля на змагання, якби до спортивного залу, нема ніяких перепон, щоб добратися, тому все зручно, все нам подобається, ми задоволені. Так, дякую, Саша. Звертаюсь до всіх наших українських клубів, команд. Хто хоче поїхати на турнір Смока, звертайтеся безпосередньо до мене, Ігор. Дякую всім.